Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На Миколаївщині сформували дільничні виборчі комісії. Миколаївці до 24 травня можуть подати проекти в рамках громадського бюджету на 2020 рік. Сьогодні відбулася перша консультація. Миколаївські правоохоронці затримали юнака, якого підозрюють у підпалі шкільного класу. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. На Миколаївщині сформували дільничні виборчі комісії у строк. Про це повідомив координатор громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Наразі створено на Миколаївщині 926 дільничних виборчих комісій. Це близько туди увійшло 12,5 тисяч членів дільничної виборчої комісії. А окружні виборчі комісії, які створювали саме ці комісії, були впоралися зі строком відповідно до календарного плану і виборчого законодавства. Це саме до 15 квітня включно. Також вони дотрималися процедури щодо розподілу керівних посад, тобто що половина керівного складу була належала від Зеленського, половина від Порошенка. Сьогодні в міській раді відбулось перше засідання робочої групи. Вирішували, як і куди пересилити громадян з промзони на вулиці Заводській, 35. Нас в ці плани не посвящали, на нас не обратили внимания. Нас до відома не ставили, на нас не звертали уваги, нас ніхто не побачив, те, що ми взагалі там мешкаємо, те, що там є люди, є діти, є пенсіонери, на це всім було начхати. Головне – розвиток портової зони, промислової. Марія Ларіна у будинку на Заводській, 35, мешкає з двома дітьми. Каже, рішення про відселення чекають два роки. Я не можу навіть сказати, що нам конкретно щось обіцяли, адже конкретно нічого обіцяно не було. Є маленькі кроки для того, щоб передати занедбаний дитячий садок, що поруч з нами, у власність міста, щоб зробити більше майданчик для інвестора. І все. На цей час це єдине, що планують зробити. На перше засідання винесли два питання – інвестиції та контроль. Пошук механізму, інвестиційного механізму щодо фінансування відселення людей з цього проблемної, ну як не проблемної, а з цієї території, з цього міста, з цих будинків, які зараз опинилися в промисловій зоні, де є розвиток. Наступне засідання робочої групи відбудеться наступного тижня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В Центрі надання адміністративних послуг міста Миколаїв відбулася перша консультація для авторів проєктів в рамках громадського бюджету на 2020 рік. Загальний бюджет складатиме 15 мільйонів гривень. До списку великих та малих проєктів додалась нова категорія – соціальний проєкт. Зміна була прийнята на затверджена у минулому році, в дію вона вступила з цього року. Соціальний проєкт – це проєкт, який буде спрямований на покращення умов життєдіяльності осіб з обмеженими можливостями. Бюджет такого проєкту може складати не менше як 10% обсягу загального бюджету, там до 300 тисяч, здається, так у нас? До 300 тисяч вартість такого проєкту може бути. Кількість міст для голосування за проєкти поки що не визначена. Міста для голосування будуть приділені дуже. Місця для голосування будуть визначені пізніше. Буде створено розпорядження міського голови. Місця голосування будуть в тих пунктах, де будуть робочі місця нашого ЦНАПу. Якщо ми дивимося на попередній рік, вже не тільки в ЦНАПі голосували. Були розміщені пункти в Корабельному районі і в Інгульському. На консультацію не прийшов жоден з авторів проєктів громадського бюджету на 2020 рік. Було на сайті міської ради оголошення. Було на сайті міської ради оголошення, де йшлося про те, що буде щовівторка та щочетверга проходити консультація. Таке буває, іноді приходять. Ми в минулому році також проводили, було щоп'ятниці. Іноді приходять багато людей, іноді не дуже. Ми все рівно йдемо на зустріч. Ви знаєте, ми зараз на сайті розмістили це оголошення, але тим не менше до нас у відділ в кабінет 552. На п'ятому поверсі приходять без оголошень люди. Вони приходять, ми їх консультуємо навіть перед подачею, коли вони вже повинні здати цей проєкт. Вони приходять, і ми навіть ставимо невеличку позначку. Ми пояснюємо їм, і навіть цей кінцевий результат ми їм допомагаємо. Минулому році в рамках громадського бюджету перемогли 28 проєктів, 19 великих та 9 малих.
Два з них ще не реалізували, три знаходяться на стадії реалізації. На консультацію прийшов співавтор одного з минулорічних проєктів Віктор Артем'єв. Вважаю, що громадський бюджет – це дуже добре. Мешко є в Корабельному районі, є яскравий приклад, коли я допомагав. Є такий у нас дендропарк біля Білої акації. Це проєкт реалізований, ми дуже задоволені. І далі хочемо долучатися до цієї доброї справи. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Поліцейські затримали підлітка, якого підозрюють у підпалі Очаківської школи. За словами речниці Національної поліції Інни Парфенової, хлопець вліз у школу, розбивши віконне скло та викрав ноутбук. Приміщення підпалив, аби приховати крадіжку. З його слів, він десь знайшов у сусіда запальну суміш, приніс її та кинув у клас, щоб підпалити. Хлопчик був доставлений до Очаківського відділу поліції. Зараз йому у цей час оголошується про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 175 Кримінального кодексу України. Це крадіжка, поєднана з проникненням у приміщення. У хлопчика при собі був той самий ноутбук, який він викрав зі школи. І зараз тривають усі необхідні слідчі дії та призначені експертизи. Підліток вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення низки крадіжок, у тому числі й морозива з торгівельного закладу. Був взятий на поруки матері, тому що йому було 14 років. Нагадаємо, 15 квітня в кабінеті початкових класів школи номер 1, що на вулиці Старофортечній у місті Очакові, сталася пожежа. Вогонь охопив класну кімнату площею 5 квадратних метрів. Обгоріли стіни та вікна, парти, побутова техніка. Рятувальники встановили, причина займання – підпал. У Миколаєві презентували книгу «Ті, що пройшли крізь вогонь». Видання присвячене війні на сході України та участі в ній жителів Миколаївщини. Наклад – 1000 примірників, сторінок – 550. Над книгою працювали близько року. Це третє видання, присвячене участі жителів Миколаївщини у антитерористичній операції та операції об'єднаних сил. В 5 розділах представлені спогади, нариси, есе, волонтерів, військовослужбовців, журналістів. Перший розділ називається «Герої не вмирають». Це нариси про загиблих воїнів. Другий – військові будні. Третій – рядки, народжені війною. Це літературні нарубки Пайкіна, Тьосова, Терещенка, Олександра Зелінського, Молчанова, Геннадія. Поетичні рядки поетів, які упорядником була Марина Тасінкевич. Нарешті ця країна мобілізується, як відбувалася відбудова наших збройних сил, діяльність волонтерів і так далі. Замикає цикл «Вітчизна пам'ятає». Тут згадують нагороджених посмертно. Книга охоплює період часу від 14 квітня 2014 року до сьогодні. Оці спогади і стали, лягли в основу мого есе, у цю книгу, яке має назву «Перший крок на схід». Чому перший крок? Тому що він дійсно був на той момент першим кроком. І вже після цього, близько 3,5 років, ми працювали на передній лінії як волонтери, як воєнні кореспонденти. Але, безумовно, саме перше враження від побаченої війни, насправді, власними очима, вони лягли в основу цього есе. Кожен співавтор писав в тому стилі, який вважав цікавим для себе. Редактура була, скажімо так, дуже м'яка. Редагування було, скажімо так, дуже м'яке. А формат, скоріше, я не знаю, мемуари. Просто ось що згадав, що знав, сказав. Практично не редагували. Від оригінала практично не відрізняється. Тут історії людей, які не увійшли в два попередніх видання – «Миттєвості війни» та «Дороги війни». Ці книги виходили з інтервалом в один рік. Останнє видання роздадуть по бібліотеках області, військовим частинам, рідним загиблих захисників України. По запрошенню ми приїхали, щоб отримати ці книги. Це пам'ять, це наші життя, що залишилися. Ми вдячні всім, хто взяв участь у цьому, хто зробив ці книги. Ці книги і для нас, і для наших дітей, і взагалі для наших онуків, правнуків. Щоб вони пам'ятали, знали, що Україну ми захищали. Захищали наші чоловіки.
Сергій Макарчук, який збирав матеріали до видання, говорить, вже триває робота над четвертою книгою, назву якої поки зберігають в таємниці. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.